роботи зроблені як зовні, утеплення фасадів, так само і всередині. Поміняна огорожа, доріжки, тротуари, навіси. Саме завдяки співпраці з Пардубицьким краєм вдалося зробити капітальний ремонт садочку номер 2. Загальний кошторис робіть 2 мільйони 500 тисяч гривень, дали Чехін. Таку ж суму виділили з обласного, району та селищного бюджетів. Ремонту у дошкільному закладі не бачили вже кілька десятиліть. Садочок, той садочок я, його я відвідував, і ліжечка, на яких спав я, були донедавна тут зберігалися. Йому 55 років було у 2017 році, і з того часу він не ремонтувався капітально. Його стан був досить такий жалюгідний. Загалом садочок відвідує понад сотня дітлахів. Зокрема, за перший етап робіт вдалося закупити нові меблі та зробити внутрішній ремонт будівлі. Сіріли стіни, не було нормальної вентиляції. Все зроблено по-новому, все. Від підлоги до даху. То приміщення, воно взагалі було пустувало, його ніби не було. Його виявили, що воно існує, тут зробили кухоньку. То в кожній групі гаряча, холодна вода, меблі сертифіковані. За другий етап зробили систему опалення. Котельню модульного типу на двох твердопаливних котлах побудували торік за 430 тисяч гривень, які дала Чехія. Та за понад 1 100 000 гривень із селищного бюджету. Раніше, як пригадує завгосп пан Юрій, навіть зайти в котельню було неможливо. Приміщення при найменших опадах топило. Тільки води було в коліна, жилетку треба було купувати, там плавати. Ну, в грозному стані було, так що сирости було багато. Приходилося котельню виключати. Тяжко було. І економічно стало, але і тепліше стало, бо то ізоляцію зробили садик, то намного. Раніше було, то треба було топити, громада було топити. Тільки тепло содержить. У Великому Березному це не єдиний дитячий садок, тому ще цього року планують відремонтувати дах іншого. До цього Чехія готова перерахувати 400 тисяч крон.